У Кам'янському товаристві глухих зареєстровано 262 людини, які мають знижений слух або взагалі не чують. Для них було проблематично оформити документи, отримати консультацію та подати заявку чи звернення. Тепер вони можуть звернутися до єдиної диспетчерської служби міста у соцмережах. Зокрема, на її сторінці у Фейсбук можна відправити повідомлення або ж написати у Телеграм на мобільний номер телефона диспетчерської служби. У нас приймаються всі ці заявочки, вони реєструються в нашій базі. То есть со всеми просьбами, то есть человек кратко описывает, мы это все переносим в нашу базу, заявочка регистрируется, после чего телефоном СМС отправляется номер заявочки. После завершения выполненных работ всегда будет так же само отправлен СМС о результате проделанной работы. Керівник комунального підприємства інформаційні системи каже, кам'янчани заходять на сторінки в соціальних мережах єдиної диспетчерської служби не тільки для того, щоб залишити заявку. Ми оповіщаємо жителів міста у всіх аварійних ситуаціях, які відбувалися, і у всіх планових аварійних роботах, які передбачені в найближче час в нашому місті. А у центрі адмінпослуг Кам'янського тепер є сурдоперекладач для людей з порушеннями слуху. Він у реальному часі перекладає консультацію на мову жестів. Також клієнт СНАПу може спілкуватися зі співробітником текстовими повідомленнями. А я просто посерединки нажала. А привітайте, будь ласка, нас і побажайте доброго дня. Доброго дня. Я вам бажаю успіхів, щастя. Запроваджені новації на часі і дуже корисні, наголошують і клієнти, і працівники Центру адміністративних послуг. Раніше ми там писали на бумажці, це переписка, а ви, а ми. Зараз це через перекладача дуже зручно. Тобто, починаючи з маленьких послуг, тобто довідка про склад родини, це дуже така послуга. І закінчуючи вже такими серйозними. Важно, чому? Ким уже мови тягнуть, як збавитися, тому люди пользуються телефонами, планшетами, комп'ютерами, не можуть вдома спокійно заказати услуги, наприклад, що віддати. А раніше я цього не було, вже було йти в наш дом культури, в територіальну організацію. Ганна Томашенко, Альона Вєтрова, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий».